Проверите, пожалуйста. Прямо сами. Давайте вместе. Ну, давайте. Да. Как вам будет удобно? Это уже ставьте. Так, ну тут подгузники, серветки, пеленушки. Подгузники, пожалуйста. 4 парочки подгузников. Единичка и двоечка. Есть раз. Велика коробка повністю наповнена дитячими речами. Кожна жінка без винятку отримує таку при виписці з пологового будинку. Надати потрібно лише паспорт і ідентифікаційний код. Марина – новоспечена матуся, її хлопчику вже цілих 5 днів. Народжувала вперше, тому всіх необхідних речей для дитини ще не купувала. Жінка говорить, такий бокс – велика несподіванка, особливо осінній комбінезон, в якому й поїдуть додому. Как бы времени особо у нас не было, потому что то подготовка к родам. В принципе, в кошке все есть. Для меня, как на первые дни, это очень важно. Почему? Потому что хочется поддержки, да, чтобы человек был рядом. Вот. А здесь все есть, не нужно будет никуда не выходить. Наповнення кошика змінюється від сезонності. Осінні теплі речі, влітку легкі. Сама коробка перетворюється в колиску, адже зроблена з міцного картону, а на дні спеціальний матрац. Засоби гігієни як для дитини, так і для мами, до речі, всі гарної якості. У нас десь за місяць у середньому проходить до 130 пологів. Не завжди, скажімо так, число пологів совпадає з тим числом пакунків, які ми видали, тому що буває паспорт на заміні і все. Тоді видається справка в соціальну службу, і де жінки при наявності чи зборі тих документів, які необхідні, вони там завжди отримують цей пакунок малюка. Цьогорічно до складу бебі-бокса додали 4 іграшки, м'яку книжечку та килимок для розвитку емоційних, фізичних та інтелектуальних здібностей новонародженого. Доставляють кошики до пологового будинку з Києва, вже повністю скомплектовані. Лікарі кажуть, що разу коробка для маля – сюрприз для них, адже постійно змінюється на краще. Інна Бугайова, Андрій Яковлєв, Перший міський.